З квітня 2013 року власники нерухомого майна, яке підлягає оподаткуванню, почнуть отримувати повідомлення рішення про суму податку та платіжні реквізити. Цей процес триватиме до 1 липня нового року. Якщо, наприклад, площа квартири не перевищує 240 квадратних метрів, а житлова площа будинку не перевищує 500 квадратних метрів, ставка встановлюється на рівні не більше, ніж 1% за 1 квадратний метр від розміру мінімальної заробітної плати, яка встановлена законом на 1 січня звітного податкового року. Зокрема, у 2013 році такий розмір складає 11 гривень 47 копійок за метр квадратний житлової площі. Один раз в рік. Якщо, скажімо, площа об'єктів житлової нерухомості перевищує 240 квадратних метрів для квартири, а для будинку перевищує 500 квадратних метрів, то ставка податку встановлюється у розмірі 2,7% від розміру мінімальної зарплати на 1 січня. Тобто у 2013 році розмір її становить 30 гривень 97 копійок за 1 метр квадратний. Ті, хто має у власності кілька об'єктів нерухомості, сплачуватимуть за один із них. До прикладу, люди, які мають дві, хоч і невеликі квартири або хрущовку і будинок, повинні будуть платити податок. Їм дозволять обрати, за який саме об'єкт вигідніше сплачувати. Якщо є у власності квартира і будинок, то в цьому випадку громадянин, ну, платник податку, має право вибрати пільгу у вигляді зменшення до одного з об'єктів житлової нерухомості. Скажімо, розглянемо такий приклад. Громадянин має квартиру з житловою площею 60 квадратних метрів і має будинок з житловою площею 120 квадратних метрів. От в даному випадку громадянин вибирає, яку пільгу засовувати, чи до будинку, чи до квартири. Він може зменшити 120 квадратних метрів до будинку, тобто там не більше 250, і може зменшити житлову площу на квартиру, тобто теж 60 квадратних метрів. Відповідно, в даному випадку за один з об'єктів нерухомості платник податку платити не буде, податку не буде. Власники приміщень, у яких розташовані підприємства та організації, податку сплачувати не будуть. Відповідно до нововведення, оподатковуватись буде лише житлова площа.